жовті прапори шиє вдома вінничанка Людмила Мороз. Каже, виготовляє двох розмірів – 120 на 70 та 150 на 100. В день таких прапорів може пошити до 5 штук. Кожен прапор вкладаю в свою любов, в свою душу. Заряджаю на перемогу. Матеріалу має вдосталь, допомогли представники громадських організацій «Подільська громада» та «Гармонія». Пошиття відбувається декілька етапів. Спочатку шивається жовто-блакитна тканина, шивається між собою. Потім робиться такий, це називається подвійний французький шов. І жовтими нитками шиємо по жовтому, блакитними нитками будемо шити по блакитному. Зараз будемо робити шов, називається подвійна підгинка. Розповідає, тканина, з якої шиє прапори, не боїться ані дощу, ані сонця. Прапор має бути такий дуже зносостійкий і має довго служити. Тканина плещова, цупка, добротна така щільна тканина. Уже пошила понад сотню стягів, каже Людмила Мороз. 80 прапорів волонтери разом із провізією передали військовим у Київ, Харків, Миколаїв та Суми. Коли навіть бачу по телебаченню прапори, чи на танку, чи на БТР, чи десь там на якомусь об'єкті вивішений, думаю, можливо, прапор, який ми пошили. Звісно, оскільки в мене вистачить сил, я буду цим займатися, і поки вистачить тканини. Донька Людмили, Катерина, допомагає мамі. Готові прапори дівчина прасує. Каже, вірить, що кожен новий день наближає Україну до перемоги. Це такий складний час. Я вважаю, що кожен українець, якщо може, має чимось допомогти. Морально маму та сестру підтримує 5-річна Наталка. Батько наш Пандела, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Каже, хто такий Путін знає, втім його не боїться. А українським захисникам бажає якнайшвидше здолати російських окупантів. Слава Україні! Слава героям! Бажаю здоров'я! Всіх цілую, всіх люблю! Юлія Вознюк, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.